Привіт, друзі! Приїхала чергова машинка. Дуже цікава. Цікава по комплектації, цікава по року і дуже цікава по пробігу. Приїхав, для прикладу, цей автомобіль 2016 року, середина 16-го року. Він має пробіг 139 тисяч. Чуть-чуть розповім по комплектації автомобіля. Тут дуже цікава навігаційна система. Є звичайна там медіа, є Discovery Media, є Discovery Pro. От якраз це велика навігаційна система, Discovery Media не максимальна, але вже і не середня. Дуже швидко працює, є можливість активувати Android Auto і Apple CarPlay. Він на даний час не активований, але це все можна зробити. Плюс дуже легко йде оновлення карт. Навігаційна система працює дуже швидко. Дивіться далі, що з такого цікавого? В нас йде кольоровий дисплей між спідометром і тахометром. Гарна графіка, виводиться дуже багато інформації. Виводиться інформація по телефону і відразу через кермо можна зайти на списки викликів. Плюс можна перейти в меню навігації, подивитися бортовий комп'ютер і так далі. Дисплей має гарне графічне розширення, кольоровий, тому дуже радує око. По опціям далі ми маємо круїз, не адаптивний, звичайний, але він у нас є на кермі. У нас звичайний кондиціонер, але має підігрів сидінь. Ми маємо парктроніки передні, задні, дуже гарно графічно відображаються на дисплеї навігаційної системи. Плюс є омивачі фар. Звичайні стоять галогенки, але є омивачі. Теж дуже така цікава комплектація. Сидіння, що саме цікаве в нього? В ньому цікаве це пробіг, двигун і салон. По сидінню сидіння йдуть, я думаю, з комплектації Highline. Це виходить шкіра з тканиною вставкою. Сидіння водія має функцію масажу. Дуже така цікава річ. Сидіння, в принципі, дуже такі збиті, мають гарну бокову підтримочку. Плюс вони взагалі в гарному стані. Друге, що саме цікаве, це пробіг. При цьому пробігу двигун працює дуже м'яко. Рівненько, тихенько і м'яко. Я перевіряв по форсуночкам, по сажовику. Тут я можу взагалі сказати впевнено, що сажовий фільтр майже пустий. Рівно я зроблю показники при вас і покажу. Форсунки теж всі в межах
даже не норми, а нуля. Якихось відхилень по паливній системі і по двигуну немає. Двигун дуже радує динамікою. Все-таки Golf – це менша машина за Passat, але тут 150 кінських сил. І ця машина, ну, дуже радує себе по драйву. Ну, вона відразу перша-друга передача, ви 1000-1200 оборотів дали газу, і вас відразу вжимає в сидіння. Ну, машинка дуже радує по ходовим якостям. Це я плавненько перейшов до третього пункту, це до двигуна. Двигун сухий, двигун, до речі, дивіться, позавчора машина вигрузилася. Вчора автомобіль пройшов сертифікацію і розмитнився, а сьогодні він став на перший облік. Після цього я заїхав на ойлер, вони авто оглянули по рідинам, подивилися гальмівну рідину, перевірили акумулятор, в принципі, взагалі все. Все як нового. Я на автомобілі сьогодні зробив ТО, були замінене масло двигуна і були замінені фільтра. Плюс надам вам фотографії і відеоотчот по днищу автомобіля. Якихось зауважень по знизу кузову взагалі немає. Ці двигуни мають свої болячки. 1.6 2.0 страдають забутюванням сальника виходу коленвала, ну, там, де кріпиться демпферний шків, те, що приводить в дію ремінь генератора. То, в принципі, там чуть-чуть з більшим пробігом на двигунах завжди є невеличке запотівання. Тут цього взагалі немає. Є ще місця, посадочні місця форсунок. Там теж є слабке місце. Вони теж мають здатність запотівати ті місця. Цього всього в цьому автомобілі немає. Двигун повністю сухий з усіх сторін. Двигун, ну, я так подивився, дилер чуть його протер верхню кришечку, ну, так, на ньому там марафет навели, але якщо підняти кришку, то далі двигун не митий. Самий двигун на автомобілі не мився. І він повністю сухенький, немає ні потьоків, нічого. Ніяких лишніх стуків теж по двигуну немає. До речі, от я зараз на ній їду, машина радує поїздкою на ній.